зводиться до чого? Що зараз для того, щоб дійсно що зробити в державі, треба просто повторити те, що зробили дві великі людини. Юлій Цезар сказав, що найперша турбота держави – це здоров'я громадян. І Бісмарк то саме сказав. І вони дійсно щось робили для цього. У нас, ну, на жаль, здоров'я громадян, ну, це здоров'я рабів. Якщо вони є, хорошо, вони трошки хворіють, ну і ладно. Діти нам не потрібні, тому що вони – це не промислова сила. Старші люди, знову ж таки, не потрібні, потрібно витрачати гроші. На жаль, до тих пір, поки ми будемо мовчати і не будемо об'єднуватися, тут правильно говорили, якщо не піднімемо свій голос, ніхто нам копійки ці не дасть.